15 хвилин останніх. Тетяна Галімова, письменниця. Розкажіть про себе коротко, те, що вважаєте потрібно про вас знати. Насправді я з Києва, але я пов'язана із Розкішною, оскільки тут моя мама, вона тут не народилася, але жила, і я тепер сюди часто приїжджаю, і часто відвідую, звісно, ще ставище. Ну і, як ви знаєте, мене цювало у ставищенських стайнях. Ось буквально в цьому місяці має вже з'явитися книжка «Мій новий роман», який має назву «Винуваті люди». Чому? От якось більше загострена увага письменників на Львівський регіон, Західна Україна, вже дуже добре описано Івано-Франківськ, колишній Станіславів. А Київщина чомусь от якось дуже мало проступає в історичній прозі сучасній. Ну, у мене, власне, не зовсім історичний роман, але мені здавалося, що саме тут відбувалися основні історичні події. Все-таки це серце України. Київщина завжди акумулювала в собі якісь основні ідеї, які потім виносилися вже і поширювалися на всю Україну. І мені, ну, завжди якось було цікаво, як жили ж люди тут на території Ставища, зокрема Розкішної, на початку ХХ століття. Ну, звісно, що ми не будемо говорити про такі широкі селянські маси, тому що в літературі класичній українській, ну, ми бачимо доволі таких образів, так, і в Коцюбинській, і в Лесі Українки частково навіть там. І в Панаса Мирного, в пізніших письменників, тобто як жило собі селянство, ми уявляємо. Але все ж таки, ну, не лише селяни заселяли наші землі, були і якісь інші люди, там графи, пани, які, ну, як зараз прийнято сказати, були мейнстрімом, так? Вони формували ті напрямки, в яких, ну, рухалися, напевно, прості люди. І цікаво мені, звісно, було під таким кутом подивитися на Ставище, подивитися, як тут вирувало міське саме життя. Не життя там селянки, там, ну, одноманітні якісь будні проходили, хліборобські свої, а як все-таки жив, напевно, оцей стан, який межував із багатими, дуже заможніми землевласниками і простими містянами. Так, у мене головна героїня роману, ми вже трошки, напевно, дивилися, читала, вона відкриває чайню на тракті трошки вище поштової станції в Ставищах, переманює трошки клієнтів ставищанської поштової станції, таким бізнесом займається. Ну, власне, це в неї родинний бізнес. Так, так вже сталося, що вона стала господаркою чайної, її всі знають. Чайна стоїть на тракті, у неї є якийсь прибуток і, ну, у неї є своя історія. Частково ця історія пов'язана із Ставищами, із Іванівкою, із Янишівкою. Це ніби три таких пункти, в яких відбуваються події. Це вигадано? Ця історія повністю вигадана. Ну, є якісь певні підводні такі, якби, підказочки. От одну з підказок мені Віктор Хмеленко запропонував у своїй публікації про кінний завод. Він сам цього не знав, звісно, але для мене ця історія про кінний завод, вона якби стала відправним пунктом. Навіть одна частина роману названа «Коні невинні», тому що там інтрига роману і інтрига, яка впливає на долю головної героїні, пов'язана із конями, із кіньми. Ми знаємо, що розводили арабів, це були дорогі коні, ну, вони фігурують у романі «Двоє арабів». І Віктор мені неодноразово пояснював, що раніше Іванівка називалася Янишівка, там, де був основний кінний завод. У мене все ж таки у романі Іванівка, тому що два населених пункти – Янишівка і Ясенівка, вони, ну, між собою корелювали настільки, що люди, які читали перед другом цей роман, вони просто не розрізняли ці населені пункти. Вони казали, ми не розуміємо, вона їде з Янишівки, приїжджає в Ясенівку, ми плутаємося в цих назвах. І мені довелося все-таки використати сучасну назву. Ну, я думаю, що це людина буде в тому, і нікого я не заплутаю таким чином, тому що зараз це вже даність наша, це реалія, а тоді була інша назва. Ну, це суто для того, щоб читач не заплутався у цих безкінечних я-я-я. В Ясенівці родинний маєток, який, звісно,
саме зберігся, як і млин, як і більшість історичних поділ тієї доби. От, як, власне, от, і те, що робило становище особливо. Так? Родинний маєток чи? Головного героя. Головного героя, там ще є герой, шляхтич середньої руки Юріан Ясенський. Це усі імена між іншим взяті із тих переліків, які Віктор Хименко свого часу публікував. Вони не належать тій епосі, про яку йдеться, крім, напевно, Альбіна Гудковського, бо він справді був ксьонзом у той період, в який я описую. Ксьонц Костел, так. Якого описували потім. Так, його доля сумна, але насправді він в цей період він був ксьонцем, я вже використала його ім'я. Хоча ну, я не можу співвіднести це з історичною реальною особою, я його трошечки раніше. Все ж таки, він живе трошки раніше, я думаю, він не доживе до сумних років 30-го, цього вже ну, такого розстрільного 37-го року. Є ще палац Браницьких, згадується, звісно ж. Ну, у мене не було такого бажання його там увічнити і описати в усіх подробицях, але попри те, ця інформація, яка завдяки Вікторові з'являлася в групі, що були оранжереї, був цей красивий бульвар, все це було дуже гарно облаштовано, ну все це в романі, звісно, є. І так, як і костел, і православний храм великий, Клоїзи, синагоги, тобто містечко у всій своїй українсько-єврейській красі тогочасній. Ну, це приблизно межа 19-20 століття? Так, це дія починається за 2 роки до початку 20 століття і завершується 1914 роком. Я спеціально обирала такий період, який, ну, напевно, з погляду історичної такої ретроспективи був найбільш спокійним для нас, тому що це час такого відносного спокою, економічного розвитку і розквіту, коли і тут вже почали розвивати цукрову справу, збагачуватися почали завдяки цьому, вже нові якісь джерела доходів, з'явилися нові робочі місця, і, ну, і не було якихось воєнних дій, які пізніше тут прокочувалися на завод революції, якісь війни, перекроїли карту містечка і його зовнішній вигляд до невпізнаваності. Як виникла загалом ідея роману, що воно, як воно зачепило, чи ви щось прочитали, і сама назва «Виноваті люди», чому саме? Ну, ідея виникла, як я вже частково говорила, мені хотілося написати роман саме про сердце України, про Київську область, так, навіть, ну, там є і Київ, звісно, там є Петербург, тому що такі колізії роману, головні герої потрапляють в міста великі, але все ж таки ну, починається дія і завершується в столиці. І, напевно, мені хотілося написати локальну історію про провінційне містечко, про героїню, яка належить до провінційного містечка, її історію, передусім, розказати, тому що це жіноча історія. Це жіноча історія, яка представляє нам ну, такий образ непростий, який проходить багато таких ініціацій своєрідних, посвячень. І ну, мені здається, що ця жінка, яка зробила сама себе, те, що ми сьогодні говоримо, для початку 20-го століття, звісно, що це новинка, але це і водночас не суперечить духові того часу, тому що тоді відбувається дуже багато зрушень соціальних, з'являються дуже потужні соціальні течії, які, як ми знаємо, призвели, власне кажучи, до революції. Тому ну, дуже різні процеси, зокрема емансипація жіночі, вони були ну, те, що називається у руски того часу. З одного боку, мені хотілося показати от, ну, відносно мирний час для української історії, водночас час, який підвів нас до того, що відбулося в 20-му сторіччі. Все-таки центральна країна тут відіграла ну, першу скрипку. Тут Центральна Рада була, тут була директорія, тут відбувалися всі основні події, які стали основними, такими ну, головними для історії 20-го століття. Це, з одного боку, одна ідея. З другого боку, мені от, ну, хотілося все ж таки показати, як я вже говорила, це містечкове життя. І спочатку назва в мене була така алюзивна, вона апелювала до новели Михайла Коцюбинського «Оні не вийме», оскільки тут зав'язка і з арабами, і за яких, власне кажучи, доля країни починає змінюватися.
через те от така назва була, але потім я пізніше, коли вже роман продала видавництво, ми з видавцем порадилися, вирішили, що все ж таки таку назву залишати не варто, тому що дуже буде, напевно, багато дорікань від шанувальників класичної української літератури, які не зрозуміють, можливо, такої постмодерної інтерпретації назви твору Коцюбинського, і вже зійшлися на тому, що від зворотнього треба відштовхуватися, як винуваті люди, звісно, що тварини ні в чому не винні. От, люди вершать долі і свої, і чужі. І, можливо, їм здається, що вони вершать, але так вони такий вигляд мають. А сама ідея роману просто довго виношувалася чи просто виникла? Це хоп виникла, це не про цей роман. В мене таке бувало не один раз, що так ти бачиш ідею цілісно і уявляєш, і відразу можна вже сідати і писати. З цим романом все було набагато складніше, можливо, через те, що тут і значний часовий проміжок охоплений, власне кажучи, і через те, що все-таки це віддалена епоха від нас, і тут деталі були важливі, так? Не просто там якусь колісію розказати, все ж таки диявол ховається в деталях, так? Все-таки деталі треба попрацьовувати, було багато якихось складних моментів, і Віктор неодноразово там перекреслював, умовно, звісно, що перекреслював, я забирала якісь там, навіть з тою самою залізницею, яка сполучала цей же ж завод із вища, так. Вона, виявляється, набагато пізніше виникла, я її там розмістила на початку твору, ще в 1899 році, коли її ще не було. Тобто такі якісь, щоб потім люди, які беруть цей твір у руки, хоч він не історичний, він все-таки художній, але все одно історичні реалії там присутні, щоб вони потім не сміялися і не казали, що такого не було. Найбільше Хінанка там був. Напевно так, тому що він наразі найбільший все ж таки ставищезнавець, найбільш авторитетний. Але я думаю, що і інші люди, які цікавляться історією, так само могли там підловити на якихось. Деталі гардеробу не менш важливо, тому що це все-таки віддалена від нас доба, і люди тоді одягалися не так, як ми сьогодні одягаємося. Зокрема, одяг жінки був набагато складнішим, носили корсети, носили якісь там деталі гардеробу, які зараз навіть важко собі складно уявити, як це взагалі на себе одяг. Треба було шукати все, і знову ж таки локації, як зараз виглядає ставище, виявляється. В добу початку ХХ століття в'їзд був зовсім з іншого боку, ви ж це знаєте. З того боку, де базар був, в'їзд у ставище. А тут уже графський маєток, там, де автостанція, там, де парк, це був графський маєток, це вже був це була не публічна частина, так? Туди вже за запрошенням, я так розумію, графа і графині можна було в маєток потрапити. Якась частина була публічна, це бульвар, так? Відкрита для всіх, а загалом поштова станція була там, де, напевно, танк на в'їзді, та десь там вона була. Я по карті так собі уявляла, карта, яка ставище у спогадах євреїв. Для написання роману ви ж вже сказали, що ви використовували якісь джерела конкретно. Ви просто їх перечитували якось чи шукали десь конкретно в якихось архівах, чи те, що було підручно? На щастя, є ваша група «Ставищенські стайні», де дуже багато архівних матеріалів публікували, звісно, що можна було послуговуватися. І там є бібліотека Інституту історії нашої академії наук. Вона не лише фізична у вигляді томів, а вона і в інтернеті у вільному доступі, де можна монографії дивитися, де можна дивитися дисертації, автори дисертації, які дотичні до цієї теми. Була в мене така думка, можливо, там десь щось описати із народних обрядів, і я читала монографію Ірини Ігнатенко «Жіноче тіло в традиційній українській культурі бестселер». Науковий, так рідко буває, що наукова книжка стає бестселером, але це якраз той випадок. Але мені ця інформація не знадобилася, оскільки, у мене, власне кажучи, такого народного життя там дуже мало. Все ж таки, мені хотілося зосередитися
на описі ну, людей трошечки так більш заможних, так, не селян, тому що ну, селян дуже багато насправді, що у нас селянських образів в українській літературі і ну, досить часто нарікають навіть читачі, що от українська література це переважно про село. Ні, це роман про містечко і про великі міста, там і великі міста з'являються. Там з'являється тема цирку, циркової арени. Хто там, хто читав, Віктор читав, він знає, він допомагав цирк Чинезеля описати в Петербурзі, цирк Крутікова, який один із також із об'єктів і одна з локацій, де відбуваються події, я вже сама описувала. Це київський цирк, який, на жаль, так само не зберігся, в Чинезелі зберігся цирк. Петербург Крутікова не зберігся. Це він колись був там, де кінотеатр Україна зараз на Братецькому вулиці. Від Хрещатика буквально там 100 метрів. Це була одна із найбільш унікальних споруд в колишній Російській імперії. Там був купол спеціальної конструкції, там було парове опалення, що тоді не було типової ситуації для цирків, там був гардероб. Ну, там були такі запроваджені інновації, які були навіть новинкою для тогочасної Європи. Ну, загалом Київ був одним із розвинутих міст у Царській імперії. Там трамваї найперші електричні запровадили. Багато таких було інновацій, яких не було в інших містах Російської імперії. От. Ну, от те, що про Київ, так само я користувалася сайтом Інституту історії, там монографії дивилася, ну і загалом там зверталася до києвознавців авторитетних. От Ставищано-Здавець авторитетний в мене був цей Віктор Хременко, з яким ми радилися в багатьох моментах. Я дуже вдячна йому за те, що він перечитував текст і виправляв там якісь спірні місця. Тобто мені дуже-дуже приємно, що він так поставився небайдуже і з розумінням і зі знанням української мови, тому що я нічого не перекладала до нього спеціально російською мовою. Ну, але він все зрозумів і якось так співпраця в нас налагодилась. І скільки часу у вас зайняло робота над романом? Ну, десь 2 роки. Так. Ну, тому що текст великий, коли я здавала вже його друк, це було 500 тисяч знаків. От, ну, хто розуміється, той знає. Ну, звичайно, роман від 200 до 300 тисяч знаків, ну це трошки товщий вийшов. Ну, тому що якось, я не знаю, ну, тобто, ця історія якось вона не хотіла закінчитися, вона аж 3 частини вибилася. Ну, першочерговий задум у мене був на 2 частини, але потім зрозуміла, що якось так воно було б логічно все ж таки зробити 3 частини. Чи є в романі винуваті люди? Прототипи з реального життя, чи з історичні якісь, чи з сучасності, можливо, чи з історичного минулого? Ну, звісно, що є, тому що важко ж вигадати всіх і вся. Так? Звісно, що були якісь фігури історичні, на які можна було опертися, так? На якийсь каркас, так? Вже любити героя. Є в романі і граф Владислав, графиня Лідія Браницький, так? Але ну, я не можу сказати, що вони співвідносні із тим графським подружжям, яке от реально тут в Білій церкві, в Ставищах мало маєтності. Це, ну, скоріше, це збірний образ такого багатоземловласника, але ну, прізвище таке вони отримали, що була все ж таки прив'язка до місцевості, була прив'язка до реальних якихось подій. Ну, і, власне, це відоме таке прізвище в Україні, всі знають, що хто цікавиться історичною нашою минувшиною, що в нас були такі багаті землевласники, які впорядковували тут землі на Київщині, які якесь культурне життя задавали, тому що справді так було. От. Ну і багато імен я брала із книжки «Ставище у спогадах євреїв», лікар Пакеншиллер з'являється. Ну, це навмання було. Це не було так, що такий був конкретний лікар, просто така звучне таке ім'я і прізвище. Мені воно сподобалося. Там ім'я знову взяла реального персонажа, там є переліки у вас прізвище з іншого. Ну, зліпила такий образ лікаря. Естер, який я написала вірш, там де твої діти, Естер, чому ти заплакана, де твій чоловік, коли вже євреї переховувалися від погромів. Перше 1905 року Естер так само з'являється у творі.
Ну і треба ж було інших героїв якось називати так, щоб це було в межах доби, щоб це відповідало тим іменам, які тоді були в побуті. Ну і так я назбирувала собі імена в різних джерелах. Там у мене була монографія, якою користувалася, там частково так само про коней. Була мова про те, як заводи кінні функціонували на Київщині. Там описувалася історія такого відомого машталіра, який був дуже заслужений, Флори Гнатович. Ну от я його взяла, він у мене так само старший машталір, і він батько головної героїні. І кобила головної героїні Будя, так само із цієї монографії, це ім'я таке реальне. Потім Юліан Десенський, це він потрапив із хронік шляхтичів, які публікував Віктор Хременко у Ставищенських станях. От і сьогодні, наприклад, так, чи вчора він бере прізвищ таких дуже колоритних імен, які ну, просто просяться до книжок. Якщо він писав, то це про Любомир, так, це трошечки давніша історія, але якщо писати про той час, то можна послуговуватися як показчиком імен, там, Левко, Марко, прекрасні такі імена українські в цьому переліку. Ну, щоб не вигадувати нічого, можна відкрити і скористатися готовим іменем і прізвищем. От. Ну і, власне кажучи, такі прототипи хіба що. Ну, інші герої, звісно, що вигадані. Головна героїня вигадана і головний герой Василь, який в цирк потрапляє, так само це вигадані герої. Як відбувається сам процес написання? Наприклад, там деякі письменники, там їм треба тишу спокій, або вночі вони пишуть, поки всі сплять. Як у вас? Ну, тиша і спокій потрібно всім письменникам. Тому що я не знаю таких письменників, які в гармидрі могли писати. Це, напевно, якісь сталеві нерви треба мати, коли тебе там всі смикають і навколо якісь там дарарами, ти сидиш і спокійно і незворушно пишеш. Напевно, одиничні випадки. І, напевно, що вночі так само не всі можуть писати, тому що ну, організм все-таки вимагає відпочинку. Я, наприклад, вночі ніколи не пишу, або ну, це дуже рідко, коли там вже геть без вихідки, треба щось дописати, тоді я хіба що пишу вночі, то це радше стосується моєї наукової діяльності, літературознавчої, тому що насправді найкраща працездатність і найкраще працює голова зранку. Ну, традиційно так. Лікарі так говорять. Ви не маєте писати зранку? Я не маю це писати зранку, оскільки в мене робота в університеті не щодня, то коли всі розходяться в школу на роботу, я можу 2-3 години працювати продуктивно. Ну, зазвичай це так відбувається. Я не можу працювати, коли там, от я втомлена, повтомлена, десь там вже пару відчитала, потім приходиш додому, ну це вже зовсім не той настрій і зовсім не той текст виходить. Ну, по-різному буває. Буває, що спочатку ти пишеш, потім не подобається, переписуєш. Буває, що відразу подобається. Буває, що я пишу там якусь одну, один-два розділи, потім роблю якийсь проміжок. Я знаю, що я тут напишу, тільки я ще не знаю, як це зробити. І пишу там завершення, скажімо, якоїсь частини, кілька розділів фінальних. Потім середину дописую. Ось таке. Саме початку у вас є план? Саме початку у мене є картки героїв, я так це називаю. Зараз я роблю картки героїв для наступного роману, коли для кожного героя заводиться картка. Я можу от показати, як це виглядає, вони навіть у мене в телефоні є. Це ім'я героя, його короткий опис, роки життя, звісно ж, і основні події, які відбуваються в романі. Тому що у мене батько Олеся, Іван Висілич, Володечка, Капа, Наталочка, Олесь. Це вже для наступного роману, встигнути сказати, так, хто вона, героїня, Наталочка, Притула, дівчина Сканова. От, роки її життя. Ну, я такий короткий життєпис. Ну і так основні події. Я собі тут виділяю те, що я хочу потім уточнити. Ну, от коли вже картки набрані на всіх героїв, ну потім, звісно, можуть бути ще якісь герої виникнути, несподівано з'явитися. План так само я пишу і план, але я називаю це не план, а синопсис. Я розписую спочатку все, що я хочу написати в романі, а потім я розписую ще по главам. Що я хочу. Ну воно все змінюється. Це не обов'язково так, що от я так собі замислила, і я так от і рухаюся, як от в науковій роботі. Творчість наша ну, неспівмірна із якимось там такими аж абсолютними планами. І постійно
постійно може щось змінитися, я можу там щось довідатися, мені хочеться, наприклад, щоб я бачу це так, а потім я дізнаюся, що цієї вулиці в той час ще не було, або ще там щось. Ну і доводиться вже перероблювати по тих реаліях. Ну, наприклад, Віктор мені сказав, що млин біля річки Цицерії, в селі Ясенівка, спалили у 1905 році. Так? І така подія звучить в романі, так? Як знак добру, ну, як знак революційних зрушень, як знак того, що відбувається оця підготовка до станової соціальної революції, так? Бо вона ж не відразу сталася. Це зрозуміло, що атмосфера розхитувалася, відбувалися якісь такі локальні події, які потім вже переводилися в щось більше. Ну і так само в плані я от фіксую такі моменти, які є важливими, які ну, треба згадати для того, щоб показати, що от якась подія там не на порожньому місці виникла. Я можу потім забути. Якщо воно записано в плані, я вже до нього повернуся тоді. Який шлях був до початку наставної літературознавицею чи письменницею, чи це було до часу? Ну, напевно, паралельно. Я загалом я пишу з дитинства. Ну, звісно, що я прозу так зразу не писала, тому що я завжди студентам кажу, я викладаю на літературній творчості. Є таке відділення в Київському університеті, в інституті філології. І я студентам завжди кажу, що прозою рухають сюжети, а молодій людині часом просто брак на досвіду для того, щоб скласти сюжет. Тому що для сюжету все ж таки потрібна якась історія, а історія – це досвід. І, зокрема, пережитий досвід – це знання на путі, ну, під час життєвого шляху. Тому таке я часто бачу і таке і серед своїх студентів, і сама таке переживала, що прозу писати молодій людині важко. Бо та людина пише поезію, там може якусь там новелу написати, все нараз. Ну і в мене так само був такий шлях, і були публікації в студентські роки, але у мене той випадок, коли, напевно, що філологічна освіта завадила письменницькій діяльності, тому що в мене комплекси розвинулися, ну так писати як хвильовий, там, чи, скажімо, ну, один з моїх улюблених письменників українських, так, чи так писати, як там, не знаю, хто я не зможу, а до чого гірше. Так. Ну, але насправді, якщо тобі є щось сказати, і ти можеш це сказати, варто спробувати. Але для мене, до мене це усвідомлення вже прийшло пізніше, коли я вже дисертацію захистила, коли я вже викладала. Ну, я зрозуміла, що я хочу знову повернутися до прози, знову повернутися до творчості, бо це зовсім інше, це радикально не таке, як науковий текст. Це те, що дає справді задоволення. Коли ти пишеш, коли ну, ти відчуваєш це натхнення, політфантазії, це ні з чим не можна порівняти, ні з якою науковою, звісно, діяльністю. Ну і напевно, що коли десь мені вже такий 30-річний рубіж минув, у мене виникло бажання знову спробувати себе в прозі. Я почала писати новелу оповідання, і перший написаний роман я надіслала на конкурс «Коронація слова», бо мені здавалося, що це нереально, так просто з вулиці зайти до видавця і сказати, надрукуйте мій роман. Не знаю, як би зараз я вчинила, але тоді мені здавалося, що ну, треба, щоб тебе якось оцінили, напевно. Перший мій роман виграв третю премію на конкурсі «Коронація слова». Це для мене було абсолютно несподіванка, тому що ну, мені здавалося, що як же я ж початківець, в принципі, хоча в мене є знання, в мене є досвід, я вмію, як мені здавалося писати. У мене тоді вже були оповідання опубліковані в літературній Україні, в Дніпрі, але ну, все одно мені здавалося, що є більш талановиті люди, які більш достойні, можливо, премії. От. І, ще один роман я посилала на конкурс «Коронація слова», «Вільний світ», це так само історичний роман про остарбайтерів. Перший був про наш час, «Київ.UA», це соціально-психологічний такий любовний роман, ну, такий, мені здається, легке таке розважальне читання, от так само про жінку, про жіночу історію. Другий роман вже був такий, ну, такий який, з яким я хотіла виграти «Коронацію слова», це був історичний роман. Там тема остарбайтерів на першому плані, хто не знає, це люди, які були вивезені з України під час Другої світової війни для роботи в Німеччині. Це історія моєї родини, от мені захотілося написати про дідуся. І ще про одного дідуся, який був уже військовим полоненим в Німеччині, от «Вільний світ»,
для них один повернувся в Україну, інший поїхав в Австралію шукати вільний світ, той, що був військовополонений. Ну, це така ніби основна колізія, там ще багато другорядних ліній в цьому романі. І цей роман здобув гран-прі, він переміг «Коронація слова» в 2014 році. Ну і це, напевно, вже для мене стало таким серйозним сигналом, що є в мене шанс в літературі чогось досягти. Ну, після цього в мене ще були книжки, і в багатьох книжках я як автор колективних збірок брала участь. От, зокрема, відома серія «Вівкава любов» оповідання, шість книг. В усіх книжках є моє оповідання. Ну і от зараз цей роман, наступний роман, я думаю, що вже якось може швидше я напишу, тому що в мене вже є досвід попередньої епохи. Цей роман, який я зараз збираюся писати, трошечки вже до нас ближче. Це 1918 рік і ближче до нас. Так що, ну, там у мене є така дуже амбітна мета. Я дуже давно вже хочу написати про УВУ, Український вільний університет, той, що спочатку був заснований у Війні, потім у Прагу перевезений, і зараз він в Мюнхені. Саме про працький його період існування. Там, ну, це не основна, звичайно, що це не основна тема, але я хочу, щоб це в романі було хоча б там двома розділами представлено. Такі традиційні питання до всіх інтерв'юерів. Що вам найбільше подобається в нашому краї, в ставищі, чи розкішне ставище? Ну, напевно, що це все-таки, ну, люди, тому що люди у нас якісь такі дуже особливі ставищі, ну, якісь рідні. Може, не знаю, може, тому що в мене мама тут народилася, виросла, дідусь, бабуся, ну, якась от відчуття є малої батьківщини, тут якось от особливо ніби якась така атмосфера з людьми пов'язана з історією, звісно, що, ну, і природа дуже в нас красива, от рідко де буває, щоб так от поєдналося, і став у нас дуже гарний, і береги такі круті, красиві, якось дуже мальовничо, дуже це так надихає завжди. І я знаю, що завжди, от коли хтось вперше потрапляє в ставище, він зачудований просто нашою природою. Пам'ятаєте, коли Тиденко Фест був, до нас з'їхалися з усієї України, всі говорили, що просто, ну, ніхто не думав, не гадав, що така тут може бути краса. Єдине, що, звісно, що дуже так якось прикро, що в нас не зберіглося історичних арт-об'єктів, які б могли стати родзинкою для екскурсій вихідного дня. Київ недалеко, і могли люди приїхати помилуватися на костел наш, на маєток, на оранжерею, де ж це все тільки зберіглося. Ну, можемо якісь ваші реконструкції, так як ви робите, польська частина там, чи єврейська частина, ну, хіба що так, поки. Дорогі ставищани, очікуйте роман «Винуваті люди» уже в червні. Видавництво КСД замовити можна за посиланням. З 29.06 роман уже у продажу.